Вітаю вас, друзі! Мене звати Регіна, я є координатором місії IMSI в Україні. І від цього українського народу хочу висловити щиру подяку Ukrainian Community Center та Олегу Пинді за надані індивідуальні фільтри для води у кількості 3500 штук. Ми дуже вдячні вам за вашу допомогу. Ми вдячні також Анатолію Петровичу, який надіслав ці фільтри в Україну, і вони потрапили до нашого цивільного народу та для військових. Ці фільтри були роздані як військовим, так і цивільним. Особливо вони пішли в Херсонську область. Всі знають про трагедію, яка там случилася 6 червня. Тому що вода, яка зараз знаходиться в Херсонській області, вона на 80% непригодна для того, щоб її пити або готувати, навіть їсти. Тому саме ці фільтри ми роздавали індивідуально кожній родині, для того, щоб вони могли обеззаражувати цю воду, яка в них є. Дякуємо кожному з вас. Ви знаєте, ми маємо дуже багато таких гарних свідоцтв від військовим, коли саме ці фільтри, вони дійсно врятували життя. Нам дуже багато бригад, дуже багато військових розповідали про це, коли вони виходили на завдання у розвідку, і вони не мали змоги ні пити, нічого. Вони набирали просто воду з калюжі. І ми маємо ще одне свідоцтво, можливо, воно, я не знаю, не дуже гарно б звучало, але я хочу сказати про одну людину, яка є в розвідці, і вона сиділа в цьому засаді декілька діб, і вона не могла змоги вибратися, тому що вона, ця людина була в оточенні, і йому прийшлось навіть свою мочу фільтрувати через цей фільтр і пити, тому що в нього не було вже ніякої можливості. Але дякувати Богові, ця людина врятувалася, і вона повернулася в свою частину. Ми дякуємо Богові за кожного з вас, хто так турбується про нашу Україну, про наших військових, про наших всіх цивільних. Дякуємо вам, друзі, дякуємо, що з нами. Отримали ось такі фільтри. Бачите? Це фільтр для очистки води. І не просто для очистки води, їх можна ставити в рюкзаки, наприклад, їх можна в сумку людям. Я думаю, що це буде дуже така гарна штука, особливо для людей, які зараз постраждали від катастрофи на Покровській ГЕС. Тому що дуже багато було затоплено криниць, дуже багато було затоплено всіх такої корисної води. І майже вся Херсонщина, частина Дніпропетровської області, частина Миколаївської області, вони залишилися без питної води. Тому я думаю, що це буде дуже-дуже доречно, саме цей фільтр. Ми дуже вам вдячні за цю допомогу. І вона буде направлена саме для людей, які постраждали. Дякуємо вам. Зараз ми виїжджаємо в місто Херсон. Ми їдемо туди, де справді потрібна наша допомога. Зараз у нас повний бус загруженою такими речами, як це питна вода, продукти харчування. І найголовніше, що ми туди веземо, це індивідуальні фільтри для води. І ми, друзі, дуже вдячні за вашу допомогу. Коли подорвалась Каховська ГЕС, там поплили дуже багато з фільтрів, плавали трупи, вода дуже була засорена, люди нуждались і не було пити воду. На даний момент зараз тяжела ситуація. А давай воєнним домохати два фільтри. Помниш, там стояло? Так, якщо там стоять військові, то інше там стояла якась, я пам'ятаю. Що? Від імені командування та усього особового складу 9-го батальйону 10-ї гірко-штурмової бригади висловлюємо слова безмежної подяки благодійній організації, благодійний фонд міжнародного служіння благодійності МНЮ і МОСЕ за допомогу підготовці до виконання бойового завдання по захисту територіальної цілісності України. Низький уклін за вашу громадську позицію та дієвий патріотизм. Вони є важливою запорукою наближення нашої перемоги. Добрий день, мене звати Олена Цертій, і я волонтер з військової медицини. Працюю вже другий рік. Отримала від місії IMSI ось такі фільтри для води. На зараз це дуже актуально. Більшість з них вже пішли до військових. Найбільшу частину з них отримала 121 бригада територіальної оборони, яка боронить наші кордони в тому місці, де вода зійшла після підриву ГЕС. От, дуже вам вдячна. Це дуже суттєва допомога. Дякую. Сьогодні, в такий важкий для України час, коли наша
земля потерпає від нападу агресора, і наші військові боронять землю України. Ми допомагаємо з тилу фронту. Сьогодні я хочу подякувати благодійному фонду «Аймосі» за активну участь і допомогу військовим України. Ці фільтри врятували вже не одне життя. Військові, які не можуть покинути позиції, фільтрували фільтрами рідину, яка була поруч, і врятували вже багато життів військових. Я вам щиро дякую за наші спільні кроки до перемоги. Разом ми сила, разом до перемоги. Ми дякуємо вам дуже сильно за те, що ви надали таку допомогу, бо вона дуже дійсно необхідна сьогодні, як для наших військових, так і для цивільного населення. Тому хай вас Бог благословить, щиро дякуємо, ну і рухаємося вперед, і служимо Богу, і служимо людям. Тому хай Бог вас рясно благословить, дякуємо.